Доброго ранку, з вами Ілля Бій, викладач кафедри слов'янської філології. Ми з вами продовжуємо вивчати чеську мову. Наша сьогоднішня тема – це засоби зв'язку або чеською комунікаційні простředky. Сьогодні ми з вами вивчимо слова, пов'язані з електронною поштою. Перше поняття – власне електронна пошта, чеською – електронніцька пошта. Ще три слова – це слова «скринька» або чеською «схранка», «лист», «допис», «адреса», «адреса». В прикладі спробуємо поєднати слова цієї теми з попередніми. Отже, в понеділок я отримав електронний лист від дідуся. В понеділі сам достав електронніцький допис від дідечка. На сьогодні це все. Гарного вам дня!